Такий вигляд з вулиці наразі має будівля в середмісті Хмельницького, де донедавна було музучилище. Сніжана Пісковецька розповідає, часто проходить повз із дітьми. Їй, як уродженці Хмельницького, каже, ця будівля небайдужа, як і кожна архітектурна пам'ятка в місті. Це формує людину. В гарному місті, з гарними будівлями, людина хоче гарніше одягнутися, читати хороші книжки, слухати гарну музику. Я не хочу, щоб наше місто асоціювалося з якимось базаром, як кажуть, чи з якимись хрущовками. У нас є класні будівлі. Фасад та частина приміщення були збудовані в 30-х роках 20-го століття в стилі неокласицизму та використовувались як готель на 25 номерів, розповідає краєзнавець Ігор Байдак. З 60-х років до 2017 року там розміщувалось Хмельницьке музичне училище. То, направду, оригінальна будівля. У нас таких будинків, як в прислів'ї кажуть, що днем з вогнем не знайдеш. Тому ми не Львів і не Чернівці, щоб розкидатись такими будівлями, де їх сотні, скажімо так. Приміщення зблоковане з двох об'єктів – згаданого готелю та прибуткового будинку кінця 19 століття. Об'єкт по Проскурівській, 79, внесено за двома категоріями до переліку пам'яток місцевого значення. Це пам'ятка історії місцевого значення, яка внесена була у 70-х роках. І у 2010 році за поданням Управління культури і туризму Хмельницької міської ради було внесено до переліку щойно виявлених об'єктів саме архітектури. Спірне питання – це от статус, який ми надали у 2010 році. Тоді цей статус отримало все приміщення, що складалося з двох різночасових будівель. У 2021 році Хмельницька обласна рада, як власниця, вирішила продати приміщення за аукціону з укладенням охоронного договору на збереження архітектурної пам'ятки. У 2022-му його придбало товариство з обмеженою відповідальністю «Проскурів Інвест», а в 2023-му звернулось з позовом до суду щодо вилучення приміщення з переліку щойно виявлених об'єктів архітектури, каже Валентина Лукашук. З її слів, в частині будівлі, яка була готелем, власник не побачив архітектурної та історичної цінності. В іншій, прибутковому будинку кінця 19 століття, розгледів приналежність до комуністичної ідеології. Там розміщувався штаб першого кінного корпусу Червоного козацтва. Там відбувалися історичні події, які пов'язані із 1920-30 роками. В Open Data Bot вказані керівниці ТОВ «Проскурів Інвест» з Одеси та зі Львова з однаковими частками власності. А інтереси цього підприємства в Хмельницькому представляє місцева адвокатка. З нами на камеру вона спілкуватись відмовилась, як і надавати контакти керівництва «Проскурів Інвесту», посилаючись на адвокатську таємницю. У постанові Верховного суду України, опублікованій 8 травня 2024 року, є посилання на лист від Управління архітектури Хмельницької міської ради, в якому йдеться про те, що будівля прибуткового будинку кінця 19 століття підпадає під закон про декомунізацію та має бути демонтована. На запит Суспільного в управлінні відповіли, що не є стороною в цій судовій справі. Приналежність будівлі до комуністичної пам'ятки та необхідність її демонтажу не прокоментували ніяк. Краєзнавці і культурологи, з якими ми поспілкувались, не ототожнюють приміщення з комуністичним режимом. Ну це смішно, повірте мені. А як там перебувало стільки років музичне училище, то що? Ну, вже вони, навірно, той комунізм вивітрився, правда? Ну це трохи дивно. Це, наприклад, як хтось колись в квартирі там жив якийсь, наприклад, партійний діяч, а тепер там поселили звичайні люди, то треба все життя казати, да, що там він жив, що то воно підлягає декомунізації. Треба виселити тих людей, ту хату зламати. Вона своїм візуальним виглядом не транслює нам жодної комуністичної ідеї. Така ситуація, вона насторожлива, тому що я хвилююсь, чи залишиться ця будівля на території міста, чи ми будемо її мати далі, як історико-культурний фон. Адже в нашому місті небагато є будинків, які би могли нам показати історію міста Хмельницького, який мав назву Проскурів. З її слів, місто вже мало приклад історичних будівель, які зникали після суперечок про доцільність їх збереження. Ми можемо згадати будівлю, яка колись була хлібзаводом. Тепер цієї будівлі не існує.
Випадок скасування охоронного статусу історичних будівель через суд приватними власниками не поодинокий, розповідає представниця громадської організації «Українці майбутнього» Людмила Главацька. Який алгоритм? Він досить поширений і особливо поширений в Києві, там, де ціна на нерухомість дорога і має значення. Часто бізнес викуповує пам'ятку архітектури, яка має охоронний договір, має всю документацію, призводить її з часом до занедбаного стану і через суд домагається того, щоб цей охоронний статус її зняли. Далі вже цей власник може відповідно на свій розсуд, це його приватна власність, є абсолютно всі законодавчі підстави йому робити все, що завгодно. Додає, законодавство не є достатньо ефективним для збереження історичної пам'ятки в приватних руках. За словами заступниці начальника обласного управління культури Валентини Лукашук, наразі справа перебуває на доопрацюванні 7-го апеляційного адміністративного суду, куди її спрямували з Верховного суду України. Діана Колесник, Юрій Чорний, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.